Пацієнт обласного фтизіопульмологічного центру, військовий Михайло, розповідає, перебуває на лікуванні 1.5 місяці. Туберкульоз, каже, в нього виявили випадково, коли під час ротації він вирішив перевірити здоров'я. Кашель був, щось таке недомагання було. Мав їхати на війну, і в цей же день мене положили сюди. Я вже в військовому, я вже готовий, квиток до Дніпра, з Дніпра на Донецьк. Чоловік, каже, захворів на сухоти на війні. Вітер, сніг і мороз. А потім ще дощик на вечір. А такого ж в болоті. Погрітися нема де? Сиро воно, ну нема, куди. На голову капає, ну, якісь там землянки робимо, будемо так казати, накриваємо то все, щоб хоча б десь якось посушитися ці речі. Холодно, будемо так казати, голодно. Холод, голод і стреси знижують імунітет людини та сприяють захворюванню, каже заступниця директора центру з медичної частини Наталія Киян. Туберкульозом може захворіти будь-яка людина, якщо відбувається зниження імунітету. 96% людей, ми всі інфіковані паличкою туберкульозу. Всередині вона є в кожного. Вона чекає свого часу. За її словами, Михайло має всі шанси одужати та повернутися в родину. В нього люди заразитися не можуть. Але людина навіть заразною формою туберкульозу, якщо вона отримує лікування вже 2 тижні, то вона стає незаразною для оточуючих. Мікроорганізм виявлений в 19 столітті кухом та названий його іменем відтоді дотепер мутував не раз, каже завідувачка бактеріологічної лабораторії Валентина Красніцька. Із її слів, змінюються препарати лікування туберкульозу та методи діагностики, як от їхнє новітнє обладнання. Його, каже, надала Всесвітня організація охорони здоров'я. Дозволяє виявити мікобактерію туберкульозу на протязі 3 годин, з моменту того, як хворий здав матеріал. Зазвичай хворий вже закінчував лікування, а тільки тоді приходив результат дослідження. Хворобу, виявлену на ранніх стадіях, легше лікувати, ніж запущені важкі форми сухот, каже директор центру Сергій Василенко. Туберкульоз – хвороба, яка не прощає помилок. Не було препаратів 91-го, 2-го, 3-го, 4-го року. І в 95-му Всесвітня організація охорони здоров'я об'явила, що в нас пандемія туберкульозу в Україні. Ми штучно створили цю проблему і десятки років боролися з туберкульозом, знайшлися препарати, але скільки сил було потрачено. Зараз, каже, лікувати хворих є чим. На складі більше 15 мільйонів препаратів, одних з найкращих в світі. І ми можемо лікувати. Та на ранніх стадіях хворобу виявляють усе менше, бо профілактичні огляди з 19-го року проводять тільки в групах ризику, каже Наталія Киян. Якщо брати останній рік, то збільшилась захворюваність всіма формами туберкульозу на 2,5%. Люди байдуже ставляться до свого здоров'я, думають, ай, перечекаю, не піду до лікаря, можливо, само прийде. Лікарка каже, у центрі можна безкоштовно обстежитися навіть без направлення від сімейного лікаря. Якщо пацієнт кашляє більше 2 тижнів, в нього підвищена температура, загальна слабкість, недомагання, схуднення, є генетична схильність або цукровий діабет. Бригади медиків, каже, їдуть і в громади на обстеження за домовленістю з керівниками ОТГ. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.